так без лопати саджають живці енергетичної верби та тополі. Роблять це працівники комунального підприємства у селі Берездів Шепетівського району. На початку поля натягнули канат. Для чого, розповідає працівник підприємства Петро Іванович. Щоб відбити перший ряд рівно, потім вже буде в нас трактор, він буде нам відбивати рівно рівці, і ми нормально розсаджуємо. 34 тисячі живців верби та тополі саджають у межах проєкту вирощування енергетичних культур як складова енергонезалежності громад. Про це розповідає голова громадської організації «Хмельницький енергетичний кластер» Степан Кушнір. За його словами, так у Берездівській громаді працюватимуть протягом 2 днів. Згодом висадять рослини ще у 2 громадах району. Суть проєкту дуже проста, тобто забезпечити громади власним біопаливом, яке вони можуть вирощувати і масштабовувати в межах своїх територій, які не використовуються для сільського господарства. Ми обрали 3 громади – це Берездівська, Крупецька і Ганопільська громади. 7 людей саджають рослини на полі площею 2 гектари. Це земля комунальна, вона не використовувалася. Тут викорчували кущі, зорали та підготували територію для висадки, розповідає сільський голова Берездівської територіальної громади Віктор Васьківський. За його словами, в громади є потреба у біопаливі. У нас сьогодні є 9 шкіл. Ми їх перевели, були на газовому, газ, бо він подорожчав у зв'язку з тим, що зараз у нас котельні, ми придбали твердопаливні котли, перевели на ці тверде паливо. Зараз у громадах закладають розсадники, розповідає експерт з біоенергетичних питань Михайло Гументик. Щільність між рослинами на них більша, звідси розсаджуватимуть енергетичні культури на інші площі. Процеси вегетації, чи це буде через рік, через 2, збільшуватись площі, створюватись промислові плантації, звідки буде збирати сировина. Ми даємо 3 на метр, через 33 сантиметри приблизно. Ці енергетичні культури саджають у рядки, сюди сиплють добриво. Зараз рослини не поливають, розповідає Михайло Гументик. Для висадки вони потребують температури повітря не більшої, ніж плюс 15 градусів. Такі культури енергетичні, як енергетична тополя і верба, вони надзвичайно гарно адаптуються і дають відповідний приріст біомаси. Ну, це в середньому ми можемо мати від 15 до 20 тонн сухої біомаси на гектарі. Якщо ще простіше, то це в еквіваленті 10 тонн нафти можна отримати на гектарі землі. Бюджет проєкту для 3 громад, розповідає Степан Кушнір, складає 2 мільйони гривень. Кошти на нього виділили іноземні донори. За них, зокрема, придбають техніку для подрібнення деревини. Він передбачає як і закупівлю саджанців, створення під ключ материнської плантації, висадка, тобто це робоча сила, це оренда техніки, це послуги експертів, також передбачається закупівля техніки. Проект ми реалізовуємо в співпраці з офісом, який знаходиться в Хмельницькій області, програми «Юліт з Європою», і фінансується він німецькою фундацією GIZ. Загалом у межах проєкту, за словами Степана Кушніра, у 3 громадах планують висадити 102 тисячі саджанців енергетичних культур. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.